Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Нелі Толмач. І традиційно у цій порі ми присвячуємо нашу зустріч освітянським питанням. А сьогодні, у перший день нового навчального року, зупинимось на основних тенденціях розвитку освітянської сфери України. Допоможе нам розібратися досвідчений експерт, директор департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Алла Веліховська. Алла Борисівна, доброго дня. Доброго дня. Я вас вітаю з початком нового етапу життя, в принципі, і професійного, і для всієї освітянської братії Миколаївщини. Нехай він буде вдалим. З новим навчальним роком. Сьогодні 1 вересня. Дякую. Я вас також всіх вітаю, тому що, напевно, сьогодні не можна знайти жодної людини і в Миколаївській області також, у якої або хтось не пішов до першого класу, або хтось не пішов останній клас, до дитячих садочків, до вищих навчальних закладів. Тобто ми всі абсолютно пов'язані з освітою. І завжди 1 вересня, коли ми йдемо біля школи, знаєте, так серце все ж таки тьохкає, да, і нагадує про те, що 1 вересня – це дійсно наше свято. Так, ці дати бентежать душу, і вони до сих пір в особистому житті – це новий етап. Як перший клас ідеш, і кожного разу новий клас, але в дорослому житті ми все одно якось, знаєте, відбувається від 1 вересня. Між тим, для освітян, які плани ось сьогодні, попередні плани, між тим, яким ви вбачаєте новий навчальний рік 2015-16 року? На що розраховувати батькам, дітям, вчителям? Ну, в першу чергу, я дуже сподіваюся на те, що цей рік буде більш спокійним, тому що на сьогодні проведена велика підготовча робота, всі заклади перевірені до підготовки до зимово-опалювального сезону, з підручниками ми розбиралися, було багато вирішено кадрових питань, тому я сподіваюся і думаю, що мене підтримують всі, я б хотіла, щоб він був спокійніше. Тим більше, що цього року, вересні місяці, буде виставлено закон вже на голосування, закон про освіту. Ну і далі ми будемо працювати саме над поступовою підготовкою до переходу до 12-річної школи. Але зразу хочу заспокоїти всіх, хто зараз прийшов до шкіл, першочків, ті, хто зараз навчається, вони всі будуть навчатися ще 11 років. Так. Тому що тільки ті діти, які в 17-му році підуть до першого класу, от вони будуть закінчувати вже в 29-му. Бачите. Шановні друзі, я хочу звернутися до вас, усіх, хто зараз перед екранами. Нагадаю, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Періодично на ваших екранах з'являється номер телефону, за яким ви маєте причудову можливість поставити запитання нашому експертові. Телефонуйте, ми чекаємо вашу точку зору, вітання, можливо, тому що сьогодні дійсно спільне свято, сьогодні 1 вересня, перший день нового навчального року. Алло Борисівно, 26 серпня вже у новому форматі відбулася незвичайна онлайн-конференція, освітянська, педагогічна, і це, як ми вже розуміємо, перші ластівки у стої саме освітянської реформи, про яку ви говорили. Наскільки вона виправдала себе, і наскільки були очікування великі, і вони дійсно виправдались? Я дякую вам за це питання, тому що дійсно 26 серпня у нас вперше пройшла в режимі онлайну конференція освітян. Ви прекрасно розумієте, що запросити абсолютно всіх на цю конференцію просто немає фізичної можливості. В той же час сьогодні надзвичайно актуальним є питання економії, економії бюджетних коштів. Надзвичайно важливим є запровадження нових технологій, зокрема, мережних технологій, коли можна дійсно спілкуватися з людьми на відстані. До речі, я вибачаюся, у нас є можливість переглянути певні етапи роботи конференції. Давайте так, ми подивимося, давайте, а потім прокоментуємо. Давайте. Будь ласка, давайте подивимося. Цьогоріч серпнева конференція охопила набагато більше учасників. Все завдяки онлайн-технологіям. Крім того, відеозвіт можна буде побачити згодом на YouTube-каналі. Тож і сільські школи, і навіть за бажанням батьки можуть стати активними учасниками обговорення нагальних питань. А поки що миколаївських освітян привітав заступник міністра освіти Павло Полянський. Миколаївщині було, є і впевнений, буде чим пишатися на освітянській ниві. Окремо вам подяка за тих 158 виданих на Миколаївщині свідоцтв і атестатів дітям із Донецької, Луганської областей.
У новому навчальному році педагогам доведеться працювати ще більше. В кожному регіоні є власні проблеми, що потребують вирішення. Безперечно, рік очікується складний. Складний з приводу того, що не повністю ще забезпечені підручниками 4-7 класів. Є проблеми з оптимізацією шкіл, є малокомплектні школи, в яких навчання залишає бажати кращого. Безперечно, є проблеми. Але ви знаєте, у нас є і досягнення. Серед досягнень і успіх Єланицької гімназії, яка посіла 30-те місце серед майже 800 гімназій та ліцеїв з усієї України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Миколаївські освітяни планують і навчальний 2015-16 рік розпочати і завершити ще з кращими результатами. Наскільки нові форми вводяться, наскільки вони справді цікаві? А як зустрілись, прийняли вчителі практики такого роду конференції? Наскільки вони були готові? Думки є різні, але я багато років сама впроваджувала інформаційні технології на теренах Миколаївщини, навчала вчителів, проводила тренінги, а також попередньо займалася програмою 100%, тобто це 100% підготовка вчителів до запровадження інформаційно-комунікаційних технологій при викладанні предметів. І хочу вам сказати, що Миколаївська область дійсно готова до сприйняття, до проведення конференції саме в такому режимі. У нас було проведено і веб-конференції спочатку, і вебінари, тому, в принципі, вчителі давно готові. Безперечно, думки є різні. А от комусь більш подобається звичайна форма, одразу ж хочу сказати, що ні в якому разі ми не відмовляємось від зустрічі з нашими колегами. У нас буде свято освітян, це дійсно наше свято. День вчителя. День вчителя, да, і ми плануємо зустрітися абсолютно з усіма в Миколаєві на 1 жовтня, на День освіти. Ось ви, Алла Борисівна, говорите День освітян, а я згадую свої шкільні роки і навіть сьогодні, моя дитина пішла сьогодні також до школи, до 10 класу. Ви знаєте, це спільне свято насправді, це загально таке сімейне, родинне свято, тому що кожна людина проходить через школу, через вчителів, і кожна людина в День вчителя зустрічає цей день якось особисто і згадує свого і першого вчителя, і взагалі ту людину, яка залишила десь у серці глибоко якісь враження і, можливо, якийсь досвід. Тим не менш, давайте повертатися до нагальних проблем. І одним із найболючіших питань є оптимізація освітньої мережі. Ви про це говорили. І як іде цей процес безпосередньо, і яка доля чекає на малокомплектні школи? Ви також зазначили в інтерв'ю про це. Малокомплектних шкіл у нас багато. Я вам хочу сказати, що 497 в області класів, де навчається менше, ніж 5 учнів. 2500 учнів сьогодні за індивідуальною формою навчання навчаються. Безперечно, є великі будівлі стоять, вони не можуть правильно опалюватися, вони не можуть повністю використовуватися. На цих учнях йде величезні витрати з державного бюджету. Я хочу для порівняння сказати, що якщо на звичайного учня за рік витрачається 8,9 тисяч гривень, то на навчання такого учня за індивідуальною формою 12, 14, а то й 16 тисяч, практично в два рази. Але освіта для цих дітей, ми не можемо говорити про те, що вона якісна. Справа в тому, що таким дітям змушені викладати вчителі не фахівці. Тобто, якщо є вчителька української мови та літератури, в малокомплектній школі вона викладає і математику, і фізику, і трудове навчання, і всі ці предмети. Це перше. Друге. Сьогодні дитина повинна бути соціалізованою. Уявіть собі, якщо у дитинки, яка навчається за індивідуальною формою, друга в тому селі. Дитина практично не спілкується. Як після закінчення школи вона може адаптуватися в суспільстві? Це теж надзвичайно важливо. З дітьми сьогодні повинні працювати психологи, соціологи. Вони повинні мати доступ до комп'ютерних класів, інтернет, адже ми живемо в сучасному суспільстві, коли це є дуже важливе. Вони повинні брати участь в змаганнях, вони повинні вміти користуватися бібліотеками. На жаль, в малокомплектній школі для них це питання не може бути вирішено. Але зразу хочу зосередитися на тому, що навіть за новим законом про освіту в кожному селі, де є дітлашки початкової школи,
вони будуть навчатися у своєму селі. Це передбачено законом, щоб в кожному селі, де є дітлахи, були початкові школи, тобто школа першого ступеня. Так. Діти другого, які будуть навчатися в шостих і дев'ятих класах, вони будуть їздити вже на навчання в базові навчальні заклади, де їм дійсно можуть забезпечити якісну освіту. Ну, а старші класи, там вже йде профільна освіта. І взагалі термін навчання планують за новим законом прибудувати. Початкова школа 5 років, тобто всі діти, всі 5 класів, вони будуть навчатися у своєму селі. Далі 4 класи – це середня освіта, середня ланка, другий ступень, і вища, старший ступень, третій ступень – це вже профільна освіта, яка також потребує відповідних приміщень, відповідних вчителів, фахівців, практики, безперечно. Так само, як і сьогодні ми говоримо про вивчення іноземних мов. Ви самі уявляєте, що де ж знайти фахівця для малокомплектної школи. Тобто таким чином самі батьки, я хочу, щоб ви зрозуміли, ви обмежуєте свою дитину в подальшій соціалізації суспільства. І саме головне, всі, хто так переживає, що сьогодні школу закриють, є багато питань. Сьогодні план оптимізації призупинено. Призупинено саме через те, що поки діти не будуть забезпечені автобусами і не буде відповідних доріг, ніхто школу закривати не буде. Да і взагалі закрити її ми, наприклад, не можемо. Не так легко, це тільки вирішення. Звісно, це надзвичайно складний процес, який не один рік і одним розчерком пера ні в якому разі не вирішується. Дуже важливо, що враховується, бачите, якісь особисті ситуації на місцях, і до тих пір, поки всі ось ці ланки не виліться в одну складову і все з'єднається для того, щоб дитині було комфортно і батькам, в так. принципі, і було якісно забезпечено освітній цей процес навчання. І тоді саме все це буде впроваджуватися. Дуже дякую. Шановні друзі, я знову хочу звернутися до вас. Не забувайте, ми працюємо в режимі прямого ефіру. Приєднуйтесь до нашого спілкування. Телефон студії ви зараз побачите на ваших екранах. Ми чекаємо на вашу точку зору щодо того, наскільки сьогодні якісний навчальний процес, освітянський процес і взагалі, в принципі, сьогодні свято. Ми маємо можливість поспілкуватися і привітати одне одного з новим навчальним роком. Борисівно, перед ефіром нам вже поступив телефонний дзвіночок, і ось, наприклад, проблемне запитання, я хочу зачитати його вам. 133-й дитячий садочок, Корабельний район міста. Садочок не працює місяць, іде ремонт. Обіцяли відкритися у вересні з 1-го числа, але кажуть, що ще 2-3 тижні точно не буде працювати. Батькам рекомендують 2-3 тижні побути вдома. Як тут бути? Якщо, наприклад, ось така ситуація. Я дякую вам за цю ситуацію. Ми вивчимо це і обов'язково. Да, це не типова ситуація. Я думаю, що спробуємо пришвидшити там ремонт, щоб батьки якомога швидше могли дітлахи завести саме до дитячого садочку. Я дякую за дзвінок, обов'язково будемо вирішувати. Далі продовжуємо. Мова йде про підручники. Це один з важливих таких складових моментів навчального процесу. Наскільки діти сьогодні забезпечені підручниками? Якщо ні, чи можна десь придбати? Як все це налаштовано, налагоджений цей процес? Я дуже дякую за це питання, адже сьогодні, ви знаєте, така велика кількість дзвінків, така велика звернень саме з приводу підручників, і весь цей ажіотаж, напевно, пов'язаний саме з тим, що ну, не всі до кінця володіють самою інформацією. В загальноосвітніх закладах, в шкільних бібліотеках є підручники на всі класи. І саме з цих фондів абсолютно всі діти безкоштовно мають бути забезпечені підручниками. Весь ажіотаж виник саме стосовно підручників 4-х і 7-х класах. Адже там йшло оновлення програм, і саме там діточкам прийдеться навчатися за новими підручниками. Цього року було проведено безпрецедентний конкурс підручників. Кожен, абсолютно кожен міг зайти до репозитарія, вивчити це питання, вивчити кожен підручник, надати свої пропозиції і відповідно до цього визначитись тим, який підручник краще. Відповідно до цього формувалося замовлення. Замовлення від Миколаївської області надійшло вчасно.
Зрозумівши, що може бути проблема, уряд виділив 180 мільйонів по всій Україні коштів саме на придбання підручників для 4-х і 7-х класів. Зараз їх друкують. Іншу частину, а це практично уряд профінансував більше ніж 50% вартості цих підручників. Іншу частину будуть забезпечувати районні, міські, обласні відділи освіти. На сьогодні на сьогодні ці кошти також виділені. Ми чекаємо лише, коли будуть підручники. Але я знов хочу вам сказати, що це не означає, що діточки 4-7 класів підуть без підручників. В бібліотеках підручники є. Їм на якийсь певний час видадуть ті підручники, які зараз є в наявності в бібліотеках. Всі абсолютно вчителі мають відповідні рекомендації, як сьогодні читати нові програми за старими підручниками. Так. Все це є, все це опубліковано, всі ці підготовлення, тому я не думаю, що мають бути проблеми. Одразу ж хочу сказати про те, що сьогодні кожен вчитель має можливість і має право викладати за своєю власною методикою і обирати для себе підручник, і за яким би він хотів викладати в тому чи іншому класі. Проте, якщо з вас хтось вимагає підручники, ви повинні знати, що вам повинні довести доцільність використання того чи іншого підручника, якщо ви погоджуєтесь з тим, що дійсно це буває іноземна мова, якась надзвичайна там методика, це буває там математика, фізика, якщо вчитель бажає, він має право до вас звернутися і переконати. Якщо вас не переконали, ви маєте право вимагати підручники зі шкільної бібліотеки і саме навчатися за тими, які є. Треба спілкуватися, і тут, я так думаю, що спільні якісь складові можна знайти. Так. Може бути ще один якийсь момент, що діточки, які йдуть в перші класи, там може бути невелика проблема, яка зараз вирішується, тому що було надіслано запит на 100% наявних дітлахів, але у нас так сталося, що діточок в перший клас пішло більше. Угу. Тому якійсь частині може зараз не вистачити, але ми купимо. І ще одне таке, батьки, шановні мої, сьогодні працює репозитарій електронних підручників. Ви можете так прямо набрати в інтернеті, подивитися. Дитині, яка має, наприклад, планшет, а планшет діє 4, 6, 8 років, на сьогодні є можливість закачати в електронній формі абсолютно всі підручники. Я кажу, це лише для тих, хто сприймає таку форму. Так, підручники в бібліотеках є, але якщо є бажання, і такі випадки у нас вже не поодинокі, закачуються всі підручники в планшет, і уявіть, дитинка носить один планшет, який там 300-400 грамів, або 8 кілограмів за спиною підручників. Тому вирішувати вам. Це альтернатива, сучасна форма, але я знаю, що в сучасних школах вона використовується, особливо у старших класах, діти активно користуються цим, це дуже зручно насправді, але ви правильно сказали, що кожен вчитель і учень, і батьки обирають те, що для них зручніше. Якщо повертатися до нашого сьогодення, давайте зупинимося на переселенцях. Люди, діти, дорослі, які приїхали з зони проведення антитерористичної операції та тимчасово окупованого Криму, чи всі зараховані діти до навчальних закладів, наскільки вдало проводиться адаптація, психологічні підходи, працюють фахівці? Це серйозне питання. На сьогодні в нашій області налічується 1495 дітей. Всі абсолютно забезпечені всім необхідним для того, щоб розпочати навчання. Їм і форму дали, їм дали і канцприладдя. Вони в першу чергу будуть забезпечені підручників, абсолютно всі влаштовані до дитячих садочків, шкіл. Хтось вступав до вищих навчальних закладів, хтось переводом, хтось тут же вступив. Тому на сьогодні такої проблеми, щоб хтось був не забезпечений, немає. Ми ініціювали акцію «Допоможи другу переселенцю». Вона стартувала сьогодні з 1 вересня. Це саме для того, щоб кожен заклад, кожен клас, кожна громада шкільна могли вирішити, яким чином здійснити цільову допомогу
саме тому, хто навчається поруч з ними. Адресну допомогу. Адресну допомогу, так. Це заклади будуть вирішувати самі, це будуть діти вирішувати самі, саме за потреб. І я хочу сказати про те, що, зрозумійте, будь ласка, переселенці, вони потребують не тільки якихось матеріальних статків. В першу чергу їм ще потрібно і добре слово, і психологічна підтримка. А дітям, які відірвалися від своїх друзів, надзвичайно потрібна от така от дружнє плече. А якщо ще вони перебували в активній зоні, так, там, де бойові дії проводилися, дійсно, там психологи сьогодні, можливо, це перші люди, які потрібні чужій території для того, щоб дійсно адаптуватися. Складна дуже ситуація, але я знаю по наших ефірах і з життя, в принципі, що дійсно миколаївці готові до співпраці і підставляються і дружні плечі, і фахівці працюють вже скільки. Іде робота, і будемо сподіватися, що дуже скоро все це закінчиться, і все буде добре. Алло Борисівно, якщо підсумувати все вище сказане, в принципі, ви як людина-керівник сьогодні, ви сьогодні очолюєте Департамент освіти, науки та молоді. Яке, перш за все, завдання ви бачите перед своїми колегами у новому навчальному році і, ну, в принципі, перед освітянами Миколаївщини? Перше основне – це забезпечити всіх наших дітей якісною освітою. А для цього, окрім різноманітних технологій, в першу чергу засвоїти технології любові для дітей. Ну, у нашій області з цим проблем немає. Повірте мені, у нас дуже розумні, висококваліфіковані фахівці, які володіють сучасними технологіями, які люблять дітей, які сьогодні прийшли до шкіл, відпочивши після минулого навчального року. І тому от саме головне – це якісна освіта. Посмішка і любов до дітей. Як це важливо, як просто, так? Але дуже важливо. І без цього, в принципі, немає самого навчального процесу. На посаді директора Департаменту освіти, науки та молоді для себе, які ось, наприклад, 5 основних завдань ви ставите, найголовніших? Пріоритети мені зараз важко так визначити. Ну, в першу чергу, що департамент, безперечно, повинен стати тією ланкою, яка пов'язує от наші шкільні громади, органи управління освіти з центральними органами влади, щоб вони нас чули, щоб у нас був прекрасний діалог, і ми дійсно допомагали один одного. Перші у нас вже кроки є такі, ви знаєте, ви самі показували конференцію, нам було надзвичайно приємно, що особисто до нас звернувся заступник міністра Павло Броніславович Чополянський, який привітав саме вчителів Миколаївської області цим святом. Це надзвичайно було приємно. Що б я хотіла сказати? Дуже хотілося, щоб вчителі сьогодні використовували сучасні технології навчання, адже діти, які сьогодні прийшли до школи, скільки б ми не говорили про те, що минулі системи навчання були надзвичайно актуальними, так. Але вони минулі. Для нас. Так. Сучасні діти, вони ще не вміють говорити, але вони прекрасно працюють з планшетами, комп'ютерами, скайпами. І тому навчати їх так, як навчали нас колись, і це було для нас ефективним. Ну, ми просто неможливо, не можемо, це неможливо, діти не так сприймають. Вони, поки вони навчаються писати, вони вже навчаються сприймати інформацію абсолютно іншими. Вони аудіовізуали, вони краще сприймають те, що вони бачать і те, що вони чують. Я не кажу про те, що вони не повинні писати, писати ми їх навчимо, але для них це не є таким ефективним способом, як свій час було для нас. Тож, вчителів до використання інформаційних технологій. Дуже важливе на сьогодні є питання прозорості. Прозорості у використанні коштів. Коштів батьківських фондів. Я просто закликаю батьків. Ви знаєте, щоб не було у нас проблем. Дуже багато. Вимагають гроші. На що витрачають? Тут таке інше. Шановні мої, я вас прошу. Про всі ці випадки, по-перше, звертатися до Департаменту освіти і науки. Будь ласка, кажіть, ми будемо вирішувати. Але з іншого боку, ми дякуємо тим, хто допомагає школі. Батьки повинні самостійно вирішувати, куди вони витрачають свої кошти. Проте, безперечно, школа може порадити, нам потрібна фарба, нам потрібно ще щось. І всі звіти, як сказав в останньому своїй звертанні Арсеній Яценюк, вони обов'язково повинні бути опубліковані на шкільних сайтах. Тоді всі батьки будуть спокійні.
Виховання справжніх громадян України, я думаю, що сьогодні це є надзвичайно актуальною проблемою, адже українцям є не той, у кого батьки українці, а той, у кого діти українці. Ось так. Так. Це дуже мудро, так? Треба поєднати абсолютно все, незалежно від того, хто якої національності. Надзвичайно це важливо, адже Україна – це єдина неподільна країна, і ми повинні виховувати справжніх патріотів. Тоді от таких от землетрусів, скажімо, так, у нас же не буде. І останнє – це європейський вектор розвитку. Україна повинна бути європейською державою, наші дипломи повинні визнаватися в усьому світі, а наші діти повинні бути справжньою майбутньою елітою цього світу. Алла Борисівна, швидко закінчився наш ефір. Я дуже вдячна за те, що сьогодні ви були з нами. Я ще раз хочу привітати вас. І ось, в принципі, дуже багато сьогодні сказано, але дуже важливо ви підкреслили, що сьогодні формується майбутнє України. І сьогодні кожна свідомість, кожна маленька дитина в ваших руках, в руках ваших колег. Я дуже хочу побажати вам успіхів, натхнення, наснаги, здоров'я міцного, щоб дійсно вистачило для кожної дитини частинка ось такого особистого тепла, тому що педагогічна справа, вона дуже складна. Дуже дякую вам. Вітаю. Дякую вам, вітаю. Шановні друзі, підходить до завершення. Програма «Це вас хвилює». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Всього вам найкращого і до зустрічі в ефірі.